пускай они туда шли, не я думаю, что они думали, они будут защищать нашу армию забрал. А державный суверенитет завоюється і держава, допустим, хто угрожав. А хто угрожав державному суверенітету? Хто? Оці студенти, твої одногодки, пенсіонери, батьки. Це ви так розумієте, суверенітет? От кого? Коли стоматологи... У мене тут наче подруга була, коли штурмували. Де вона? Коли штурмували, тут була моя подруга, а зараз вона не відповідає на дзвінки. Де вона в біса діла? Вам це вас дасть, хлопці. Ви не думаєте, що так воно все пройде. Чесне слово. Не проходить ні одне зло, не пройде. Совісті. Ну, я розумію. Вам віддають прикази. Прикази ж не всі виконують. Ви почитайте свій статут і присягу свою. Прикази виконуються, а потім обсуждаються. Прикази спочатку виконуються. Ні! Ні, преступні прикази ніколи не виконуються. Або стріляєшся, або стріляєш командира. Приказ, прикаже твою маму розстріляти. Ти виконаєш той приказ? Тому що вона тут на Майдані буде. Ти виконаєш той приказ? Ти думаєш, що говориш? Він сказав, я прийду. Проти сестри, вона там буде на Майдані стояти, ти будеш не стріляти. Будеш дубинкою бити її по голові. Буде, не будеш стріляти, бо йому сказали. Буде, не буде стріляти. Вчора діти стріляли. Ти зека захищає. Боже, гвалтував, блін. А чим не відчаєш? Чим не відчаєш? Думай.